Вітаю вас сьогодні, четвер, 29 квітня. Ви дивитесь підсумковий випуск новин із головними подіями цього дня. У студії Олег Любишкін, а у випуску будемо говорити про наступне. У Житомирі мешканці стали ініціатором створення скверу. Виявилося, вони не єдині, кому потрібна ця територія. Центральну пішохідну вулицю Житомира закінчують прикрашати до Великодня. Футбольний клуб «Полісся» у домашньому матчі переміг ФК «Волинь» з рахунком 1-0. Про це та інше далі більш детально. У Житомирі мешканці проспекту Миро 9 хочуть облаштувати єдиний в їхньому районі сквер. Однак вже на перших етапах зіштовхнулися із проблемами. Зокрема, жителі кажуть, територію майбутнього скверу починають незаконно прибирати до своїх рук і навіть дізналися прізвище ймовірного забудовника. Деталі дізнавалася Вікторія Гнатюк. Жителі будинку за адресою проспект Миру 9 стали ініціаторами створення першого та єдиного скверу на увесь район Богунія. Були зібрані подписи жильцов этого дома. Фактически единогласно все жильцы хотят видеть тут сквер. Звісно, розраховують на підтримку влади і вже восени, 8 листопада минулого року, подали перше звернення, на що отримали відповідь. Відповідно до плану зонування території міста Житомира, вказана територія знаходиться в зоні Г1-2, зона центрів районного значення. Парки, сквери, бульвари є переважними видами використання зони Г1-2. Однак вже в цьому році ініціатори створення скверу зіштовхнулися із проблемою. За їх словами, на територію скверу посягають. У нас тут з'явився новий торговий центр, з'явилась дорога сразу на дві полоси, яка тут ніколи не була. Її тут і не повинно бути, тому що цей питання ми підіймали і на бюджетній, і на земельній комісії, що поки ми проходимо всі процедури створення сквера, у нас землю потихоньку забирають. Основное переживание по поводу этой дороги – это то, чтобы она не разрослась в громадную стоянку. Знову звернулися до Житомирської міської ради з питанням, де проєкт того, що планується на даній земельній ділянці. Та повідомили про початок робіт з асфальтоукладання. І згодом отримали відповідь – департамент жодного дозволу не надавав. Звернень стосовно надання вказаної земельної ділянки під забудову з влаштування паркувальних місць до департаменту не надходило і відповідних дозвільних документів не розроблялось. Однак роботи продовжилися. Невідомі почали зрізати дерева на потрібній їм ділянці. Місцеві вирішили поцікавитися, хто замовник робіт, і випадково дізналися. Це може бути один з місцевих депутатів. Наші люди підходили до працівникам, які проводили ці роботи, спрашивали, хто заказчик, інтересувались. Їм відповіли, що заказчиком є Кропивницький, депутат обласної ради від політичної партії «Сила та честь». Після цього у ДАБі з'явилася нова заява, але вже не від імені мешканців будинку. Поступила інформація, що в ДАБі лежать документи на створення стоянки на цьому місці. Ну, як ви розумієте, стоянка займе далеко не два дерева, а заберет половину нашої території під сквер. Сам депутат звинувачення відкидає. Мовляв, ніякої стоянки на місці майбутнього скверу не планує. Тим паче робити це поза законом. А асфальт поклав, тому що дорога була вкрита ямами. Дорога була, але була з ямами. Я її тільки відновив, асфальтне покриття, повів воду по даній дорозі. Ніякого капітального будівництва не є. По-перше, є влада, да? Є ж влада. Є відповідні там всі станції і так далі. Щоб щось зробити платне, щоб щось прихватизувати з жодної земельної ділянки за 15 років, що один депутат по собі не взяв, як деякі другі депутати. Окрім цього, пояснює Володимир Кропивницький, за його ініціативи було виділено 380 тисяч гривень на облаштування вже існуючого дитячого майданчику, аби діти не чекали проведення усіх робіт по облаштуванню скверу і вже в цьому році могли займатися на нових тренажерах. Це найлегший шлях, щось зробити, і благоустрій в тому числі, щоб не потрібно робити дорогостоящі проекти і так далі. Це просто йде заміна існуючого майданчика. Людям буде сприяти, щоб сквер, якщо вони захочуть. Але вони хотіли в першу чергу замінити існуючий дитячий майданчик.
На що було виділено кошти? У міській раді кажуть, дане питання – компетенція міської ДАБІ. Тож саме вони будуть визначати законність укладання асфальту та замовника робіт. Сьогодні ж у Державній архітектурній будівельній інспекції відбулося засідання комісії по даному питанню. Комісія одноголосно проголосувала щодо проведення перевірки. Дана перевірка буде організована з наступного тижня. Згідно постанови 553, вона буде тривати 10 робочих днів, після чого будуть відповідні результати перевірки, і тоді можна буде більш конкретніше сказати про дану ситуацію, яка склалася за цією адресою. Допоки ж люди стоять на своєму. Стоянки тут бути не повинно і переконані. Асфальт покладено незаконно. Це повний незаконний самозахват землі. Ми, жителі цього дому, требуємо повернути нашу землю під створення будущого сквера в ізначальному виді. Вікторія Гнатюк, Юлія Зіткевич, телеканал СК1. Перша партія активованого вугілля з Німеччини прибула на Житомирський водоканал. Про це у денному випуску новин повідомив директор комунального підприємства «Житомирводоканал» Андрій Нікітін і заявив, що незабаром якість питної води суттєво покращиться. Так, дійсно, активоване вугілля – це той компонент в очисних спорудах, який покращить в першу чергу органолептичні властивості нашої води. Наша вода, ну, певним чином страждає на характерний запах, присмак хлору у воді, і це потрібно прибрати. І до того ж, цей компонент, цей реагент дозволить нам виконати умови нового, більш вимогливого до питної води Санпіну, який запрацює з 2022 року. Мінімальна кількість активованого вугілля, яке ми плануємо завантажити, це 150 тонн. Ми будемо далі спостерігати за ситуацією, якщо нам знадобиться більше, у нас є можливість завантажувати до 250 тонн. Нагадайте, будь ласка, наскільки це дороговартісна процедура? Якщо я не помиляюся, тендер на активоване вугілля, який був розміщений в системі Прозоро, здається, приблизно 10 мільйонів гривень. Це інвестиція в покращення якості води за рахунок активованого вугілля. Після зими ослаблений людський організм, як і ніколи, потребує вітамінів. Квітень – місяць багатий на сезонні овочі та фрукти, однак не усі з них дійсно корисні і натуральні. Яка ситуація з врожаєм на ринках Житомира, дізнавалась Катерина Волкова. З приходом весни на ринку з'являється новий урожай овочів та фруктів. Прилавки ваблять широким асортиментом свіжих продуктів різних сортів. Картопля молода, радисочка, огірочки, помідорки, капусточка. Ну все. А фрукти? Клубничку? Огурці, там помідори, все це, що є. Яблочко – це, виходить, з прошлого року. Апельсинка – це привозиться. Це все в нас. Такий сезон продається. Такий асортимент у ранню пору насторожує покупців. Мовляв, без хімікатів тут не обійшлося. Однак продавці стверджують, що всі продукти без нітратів. Я думаю, що без. Ну, якщо вони є, то вони в нормі. Ми здаємо, лабораторія здають аналізи. Ми кожен день, якщо привозиш, то здаємо обов'язково. Перевірки на нітрати проводяться щодня. Тобто... Ясно, що є перевищення, вони були, є і будуть. Біля 4,4 тонни овочів вилучено, не допущено до реалізації. З них основними, можна сказати, це йдуть перше – це огірки. Огірки завжди, тому що огірки – це тепличні. І в огірках і перевищення йде. Вони більше норми, ніж городні огірки, це звісно. Друге в нас іде редька. Капуста, що там у нас, кабачок трошечки пішов і буряк пішов з столу. Найбільшою популярністю, звичайно ж, користуються помідори та огірки. Найдешевші помідори коштуватимуть від 48 гривень, в той час як за огірочки доведеться віддати щонайменше 55 гривень за кілограм. Yeah.
Дуже важливо обирати дійсно якісні натуральні сезонні овочі. Вони здатні поповнити запас вітамінів і мінералів, які так необхідні нашому організму. Візьмемо, наприклад, помідор. Поверхня овоча має бути щільною і пружною, без ушкоджень. Огірок вибираєте ж яскраво-зеленого кольору з жовтим хвостиком. Не потрібно купувати овочі дуже великі. Ну, скажем, які на російській мові неєстественні для свого виду. Да? Якщо це буряк, то не такі, якщо це каунда, теж не такі. Відбирати середні. Дивитися, щоб не було на них пошкоджень, гнилісних, білих нальотів. Дивитися на те, щоб вони не були зелені. Зверху зелені, яке під сонцем зеленіє. Ну, такі загальні. Наявність можна вимагати від продавця наявність документа, який підтверджує його безпечність. До того ж, покупець має право вимагати від продавця документи, які підтверджують безпечність їх овочів. Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал СК1. Утриматися від відвідування цвинтарів у поминальні дні рекомендує житомирянам міська влада. Це необхідно для уникнення масового скупчення людей. Для цього навіть введуть обмеження на рух громадського транспорту 9 травня. У денному випуску новин заступник міського голови Олександр Шевчук розповів моєму колезі, як ходитиме транспорт у цей день. Значить, на сьогоднішній день у нас, крім 9 травня, немає ніяких змін. Весь рухомий склад ходить згідно графіків. Карантинні обмеження діють на протязі всіх днів поминальних, пасхальних, крім 9 числа. 9 травня, саме поминальний день, у нас буде скасовані кінцеві зупинки двох маршрутів, це 44 і 11. Вони будуть ходити, 11 буде закінчувати на перехресті вулиці Соснової, 44 буде кінцева гідропарк. Патрульною поліцією, згідно рішення виконкому, буде перекрите саме західне шосе для всього громадського транспорту, крім транзитного, вантажного та спецавтомобілів, які будуть рухатися по західному шосе. Тому, крім 9 травня, у нас ніяких обмежень немає. 9 травня рух громадського транспорту буде скорочений і рух звичайних автомобілів буде заборонено на захід. В Україні вчора виявили 11 627 нових випадків COVID-19. Також понад 18 тисяч пацієнтів одужали, а 387 померли від ускладнень захворювання. Як повідомив обласний лабораторний центр, за минулу добу на Житомирщині зареєстровано 385 нових лабораторно підтверджених випадків. Також від ускладнень, викликаних коронавірусною хворобою, померли 8 жителів області. У червоній зоні лишається Житомирська область, попри нижчі показники захворюваності та госпіталізації, ніж у багатьох помаранчевих регіонів. Такі дані опублікувала МОЗ станом на сьогодні. Зокрема, на Житомирщині рівень госпіталізації становив 68,5 при нормі у 60. Однак у помаранчевої Черкаської області показник госпіталізації вищий і становив понад 72. Чому так склалося, у денному випуску новин моєму колезі розповів начальник відділу мобілізаційної роботи і спеціалістів питань Житомирської ОДА Сергій Березовський. Згідно постанови Кабінету міністрів, якщо в регіоні два або більше показників, встановлених Міністерством охорони здоров'я, перевищені, то рішенням Державної комісії надзвичайних ситуацій область переводиться в червону зону. У нас перевищено на сьогоднішній день, це епідпоріг захворюваності гострими респіраторними захворюваннями 105%. Складає, і як ви вже сказали, це рівень госпіталізації, який повинен бути менше 60% на 100 тисяч населення. У нас він на сьогоднішній день 68. Він зменшується, але оці два показники: рівень госпіталізації і рівень підпоріг перевищений, у нас не дають підстав перевести нас більш таку з меншими обмеженнями зону помаранчеву.
Сьогодні вночі прикордонники Чернівецького загону разом із румунськими колегами зафіксували літак, який порушив державний кордон. Далі він попрямував вглиб території нашої держави. Знайшовся літальний апарат у Житомирській області. Про це повідомляють на сайті Державної прикордонної служби. У співпраці із повітряними силами Збройних сил України співробітники Держприкордонслужби вжили усіх необхідних заходів, щоб відслідкувати і перехопити ціль. З радарів літак зник у районі одного із населених пунктів на Житомирщині. Проведені пошуки порушників співробітниками оперативно-розшукового підрозділу Житомирського прикордонного загону спільно із представниками Національної поліції та СБУ дозволили виявити місце можливої посадки повітряного судна. У ході огляду ангарів правоохоронці знайшли легкомоторний літак без бортового номеру. Окрім цього, встановлено осіб, можливо причетних до незаконного переміщення тютюнових виробів через державний кордон, йдеться у повідомленні. Правоохоронці затримали членів злочинної групи, які займалися шахрайством із продажем вживаних автомобілів через інтернет. Схема полягала у створенні умов та отриманні безготівково передоплати за транспортний засіб, після чого його віртуальний продавець переставав відповідати на дзвінки реального покупця. Деталі затримання у денному випуску новин моєму колезі розповіла речник ГУНП у Житомирській області Алла Ващенко. Поліцейські викрили злочинну групу. Нині встановлено, що це 5 молодих чоловіків віком від 22 до 25 років. Усі вони жителі міста Новограда-Волинського. Двох із них поліцейські затримали безпосередньо після чергового такого шахрайства. Це організатор схеми і активний учасник її. Трьом іншим особам вчора було вручено уже підозри у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченої частиною 3 статті 190, тобто шахрайство Кримінального кодексу України. На даний час особи, які були затримані в порядку статті 208, також готується їм повідомлення про підозру вже за цим новим фактом, і слідчі клопотатимуть щодо обрання міри запобіжного заходу. Середня номінальна заробітна плата в Україні у березні цього року зросла до рівня 13 тисяч 612 гривень, що на понад 1000 гривень більше, ніж у лютому місяці. Порівняно із березнем минулого року середня номінальна зарплата зросла на майже 19%. У Житомирській області рівень середньої заробітної плати є найнижчим. Про це сьогодні повідомила прес-служба Міністерства розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України. У прес-службі зазначають, що середня зарплата у березні зросла в усіх регіонах. Найбільше зростання порівняно із березнем минулого року відбулося у Чернівецькій, Донецькій та Тернопільській областях. Головними рушіями зростання заробітної плати стали пристосування сфер економічної діяльності до умов та викликів пандемії COVID-19, а також підвищення рівня мінімальної заробітної плати з 1 січня поточного року до рівня 6 тисяч гривень. Найвищий рівень середньої заробітної плати у березні зафіксовано у Києві – понад 20 тисяч гривень, а ось найнижчий – у Житомирській області – понад 10,5 тисяч. Голова Житомирської обласної ради Володимир Федоренко підписав розпорядження про скликання 4-ї сесії обласної ради 8-го скликання. Про це повідомляє прес-служба Житомирської обласної ради. Сесія відбудеться 27 травня. Серед питань – звіт голови ОДА і звіт про виконання обласного бюджету на минулий рік. Мер Житомира Сергій Сухомлин затвердив новий порядок призначення стипендій міського голови учням та вихованцям закладів освіти Житомирської міської об'єднаної територіальної громади. Кандидатами на призначення стипендії міського голови можуть бути учні та вихованці, які є переможцями олімпіади з базових навчальних предметів, конкурсів захистів Малої академії наук, інтелектуальних та творчих конкурсів, змагань обласного, всеукраїнського та міжнародного рівня, зазначається у новому порядку. Стипендії виплачуватимуться за рахунок коштів міського бюджету. На їх виплату щороку будуть спрямовувати близько 200 тисяч гривень. Більша частина цієї суми, 120 тисяч гривень, піде на стипендії учням школи хореографічного мистецтва «Сонечко». 20 стипендій по 3 тисячі гривень кожна виплачується двічі на рік.
За рекомендацією лікаря у Хорошівському неврологічному інтернаті підопічні доглядають за худобою. Так інтернат забезпечують м'ясом та молоком, а людей заохочують грошовою винагородою. Про таку трудотерапію розповіли в обласній раді. Там зазначили, що в інтернаті на 100 місць є 57 працівників, які виконують соціальні послуги. Також при інтернаті створено колектив художньої самодіяльності, у якій беруть участь підопічні і працівники інтернату, і на якій підопічні навчаються виготовляти різні поробки із паперу, пластиліну, дерева та інших матеріалів. Сир, яйця, молоко, сіль, хрін, шинка або ж ковбаска і, звичайно, шпаска. Такий традиційний список продуктів кожної господині перед Пасхою. Великодній кошик є одним із головних атрибутів цього свята. У яку копієчку обійдеться такий набір, дізнавалася Катерина Волкова. Наближається Великдень, і вже зараз кожна господиня починає готувати свій великодній кошик. Сьогодні це зробимо і ми. До того ж дізнаємося, скільки приблизно це може коштувати. Кошик є, список, щоб нічого не забути, тож можемо починати. Святити великодні кошики з кожним роком стає все більш популярною традицією. І дуже часто в них можна побачити все, що завгодно. Однак підбір продуктів у кошику не є випадковим. Кожен з них має символічне значення. Основним символом Великодня, який обов'язково має бути у кошику, є яйця. Це символ нового життя та відродження. Головне не переплутати. Який же кошик без запашної ковбаски? Це не тільки смачний продукт, але й символ душевної радості. Не обов'язковими, але бажаними елементами великоднього кошику є сир та молоко, які символізують ніжність. Символом, який має бути у великодньому кошику, звичайно ж, є Пасха. Вона символізує Небесне Царство та Воскресіння. Ви можете придбати як готовий виріб, так і суміш для самостійного приготування. Одним з традиційних продуктів у кошику є сіль, як символ повноти та достатку. Це міцне коріння, яке дарує людині віра. Саме тому українці традиційно додають його до своїх кошиків. Середня вартість такого набору продуктів у гіпермаркеті «Затак» вам обійдеться приблизно о 171 гривню. Катерина Волкова, Олексій Черков, Віталій Володенко, телеканал СК1. Центральну пішохідну вулицю Житомира закінчують прикрашати до Великодня. Сьогодні встановили обіцяну новинку – великі металеві яйця, прикрашені живими квітами. Незабаром для житомирян встановлять і фотозону. Писанки – це взагалі і крашанки, це сучасний декор і декор, традиційний декор Пасхи. Тому ми обрали саме такий дизайн, щоб його виставляти саме на пасхальні свята. Це вперше, да, ми започаткували нове сучасне. А вже ж ми хочемо, щоб ці ми замовили, якщо ви бачите, вони металеві, тому вони будуть вже кожен рік прикрашати Михайлівську. Футбольний клуб «Полісся» зустрівся на своєму полі із Луцькою Волинню. Чи вдалося поліським «Вовкам» уперше перемогти у домашньому матчі, бачила моя колега Валентина Дорош. Довгоочікувана домашня перемога. Футбольний клуб «Полісся» обіграв Луцьку Волинь з рахунком 1-0. На 7-й хвилині Станіслав Коваль обіграв воротаря суперника і забив гол. Це вже третій гол Станіслава в двох останніх матчах. Та настраювалися на побіду, вже треба було вдома перемогти. Я би сказав, що вона сильніша нас чимось, бо в них високі гравці, боротьба, все через боротьбу, а ми низом контроль. Ну так, нормальна гра, мені подобалося. На 63-й хвилині матчу житомиряни залишилися у меншості. Червону картку отримав Денис Галенков.
грали організовано, підтримали Дениса, добре домучили. Головний тренер футбольного клубу «Полісся» Сергій Шищенко констатує, попередня перемога з Кремнем морально налаштувала команду на сьогоднішню перемогу. Ми зіграли правильно, ми зіграли дисципліновано. І за счет пресінгу забили м'яч, і те, що і хотіли. І я просив ребят, щоб ця команда, коли створюєш давлення, вони грають просто, і нам це на руку буде. Ну і так вийшло, що за счет пресінгу ми забили м'яч. Головний тренер Луцької Волині грою своїх підопічних не задоволений. Недоволений грою, недоволений результатом. І якщо команда не створює там, або створює мало моментів, то ми їй поможемо. Ми самі себе заб'ємо. Ну, в домашній грі себе два привезли після штрафних. Ну і сьогодні. Вот это если коротко. Не нашлось лидера, который бы взял игру на себя, который бы пробил, который бы занес ворота там, где мяч достаточно прострелов было сегодня. Ну, кто не хочет, кто не понимает, ну, наверное, надо заканчивать с футболом, потому что так тоже, так нельзя. Футбольний клуб «Полісся» зіграє перенесену гру 3 травня у Волочиську проти агробізнесу. Валентина Дорош, Данило Маменчук, телеканал СК1. Новим наставником ФК «Полісся» Ставки призначений відомий український тренер, екс-коуч Львова Жилмар Тадео де Сілва. Свою тренерську кар'єру Жилмар розпочав ще у 2008 році. Грецький Іракліс Салоніки. В Україні тренер почав працювати, підписавши контракт із запорізьким «Металургом», тренер молодіжної команди. Через рік став асистентом головного тренера основної команди. У 2014 році Жилмар вперше був призначений на посаду головного тренера, очоливши ФК «Львів». А у 16-му році Жилмар Тадеу отримав тренерську ліцензію категорії УЄФА. На цьому випуск завершено. Я бажаю вам здоров'я і сили, і лише гарних новин разом із телеканалом СК1. До зустрічі!